А ми продовжуємо наш ранковий ефір, і на часі у нас телемісти із нашими співведучими з міста Лева. Ми вже готові побажати їм доброго ранку. Доброго ранку вам, Ужгород. Зокрема, сьогодні ми будемо... Доброго ранку! Доброго ранку, дівчата! Дуже приємно вас бачити. Зокрема, сьогодні ми будемо спілкуватися на тему театру, до нас завітають тематичні гості. Як ми вчора дізналися з Яною, у вашому місті є аж 8 театрів. Наскільки взагалі львів'яни люблять відвідувати театри і взагалі, можливо, ви? І, зокрема, ви, можливо, цілою командою, тому що ми неодноразово із колегами ходили всі разом на різні вистави, на різні спектаклі. Як ви ставитеся до театру і, можливо, чи люблять львів'яни ходити в театр? І я впевнена, що у вас в Ужгороді також є цікаві люди, які роблять таке театральне життя Закарпатської області цікавішим. Так, саме сьогодні до нас в студію завітають працівники нашого драматичного театру імені братів Шерегіїв, але наша колега Іванна Стець вже побувала в цьому театрі і підготувала для нас дуже цікавий сюжет. Отже, переглянемо його, а далі зустрічі з ранковими гостями. Костянтин Станіславський колись слушно зауважив, якби суть театру полягала лише в захоплюючому видовищі, то, можливо, і не варто було б вкладати в нього стільки сил. Але театр – це мистецтво відображати життя. Сьогодні ми дізнаємося про непросте життя театру, на сцену котрого щоразу виходять актори, забувши про всі свої проблеми та турботи. Попри певні успіхи у розвитку театральної справи, перед кожним сучасним українським театром стоїть низка важливих проблем, найболючішою з яких є проблема фінансування. Через ринкові перетворення, що зачепили також сферу культури, більшості театральних закладів виявилося надто складно існувати без бюджетного фінансування, якого часто не вистачає на придбання нового обладнання, на капітальні ремонти, на підготовку нових театральних сцен. Що вже говорити про заробітні плати? Та попри всі ці проблеми, люди продовжують працювати тут. Адже театр – їхнє життя. Театр – це спосіб самовираження. Театр – це життя для актора. Театр – це класно. Театр – це таємниця. Театр – це перетворення. Театр – це мрія для багатьох. Театр – це чудо, на яке очікує глядач. Він для цього приходить до нас. А ми з усіх сил намагаємося створити цю таємницю, цю ілюзію. Театр – це моє життя. Я віддала вже досить багато років нашому прекрасному храмові. Так що я себе почуваю щасливою. Театр – це такий механізм творчий, який включає в себе багато мистецтв. І він має працювати так, як швейцарський годинник. Театр – це сонце. В Закарпатському обласному музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв нараховується близько 140 людей, кожен з яких кладає свою лепту у розвиток мистецтва. Актори та режисери, художники, реквізитори, костюмери і не лише – всі вони працюють задля єдиного результату – принести своїм глядачам задоволення. Навіть ми з вами, сидячи на стільцях, приймаємо безпосередню участь у цьому великому дійстві. Бо ж, як казала Кетрін Хепберн, публіка, якщо ви тільки дозволите, зіграє за вас половину ролі. Ну, в сучасному театрі навіть є такий прийом, скажімо, як руйнування цієї четвертої стіни, яка існує між глядачем, ну, цього екрану уявного. Ну, особисто в моєму репертуарі є вистави, ну, скажімо, ті ж «Обережно жінки», коли я несподівано схожу
зі сцени до зали і починає спілкуватися. Складно знайти забобонніших людей, ніж працівники театру і кіно. У акторів свої таємні ритуали на сцені і в житті, які для звичайних людей просто незрозумілі. Так, наприклад, актори ніколи не кажуть останній, крайній день, крайня сцена, крайній спектакль. Так звучить набагато безпечніше. Усі та інші прикмети давайте запитаємо у них самих. Наприклад, у нас забобон не давати інтерв'ю перед виставою. Ще страшніше, коли на початку вистави ти даєш інтерв'ю. Ти можеш розказати, який ти геніальний, ти можеш так донести думку про виставу, розкрити якісь секрети. Я не знаю, кому що не можна, мені можна все, тому що взагалі-то за 35 років театру я завжди себе вела коректно. І я таких прикмет не знаю, що не можна робити. Звичайно, є, і там люди кажуть, що треба обов'язково переступити правою ногою, або там потримати себе за вухо. Ну, різні, але я цього не притримуюся, якось не. Отже, театр – це цілий світ зі своїми закономірностями та випадковостями. Це джерело, з якого ми з вами повинні черпати духовну силу, тим самим збагачуючи свій внутрішній світ. Тепер можна точно сказати, що театр – це мистецтво, яке завжди на вистах, воно вже стало невід'ємною частинкою суспільства. Нові імена, фестивалі – це дійсно те, що зараз турбує усіх людей. Зокрема, сьогодні ми і будемо говорити про театр із Оленою Бабукою, це актриса балету Закарпатського академічного музично-драматичного театру імені братів Шерегів, і також Віктор Бабука, головний балетмайстер Закарпатського академічного музично драматичного театру імені братів Шерегів. Доброго ранку. Що для вас в першу чергу запорука доброго ранку, і чи дійсно театрали ось такі люди, які так вірять прикметам? Так, театрали дуже забобонні люди, вірять прикметам. Вже, як ви знаєте, Міша Фіщенко казав, не можна там інтерв'ю перед спектаклем давати. Ми сьогодні у вас спектаклю немає, тому інтерв'ю... Тому ми й погодилися. Якщо роль впала, мусиш наступити, сісти на роль. Обов'язково. Знаю, що не можна лускати насіння, тоді не буде глядачів в залі. О, глядачам теж, до речі, не можна лускати насіння в залі, а також коментувати виставу, розмовляти по телефону і ще безліч різних нюансів. Ви тільки нещодавно повернулися із літнього відпочинку, на який йшов театр. Літо – це дійсно період тільки відпочинку, чи були в цей період і гастролі? У нас гастролей літом не було, у нас був місяць відпочинку, відпуск. На гастролях ми були в вересні місяці, в нашій столиці, в Києві. Гарно пройшли спектаклі, ми возили метелики. Богдана Хмельницького. Були ми неділю, цілу неділю в Києві, глядач гарно приймав, дуже всім сподобалося. Надзвичайно, нам Київ сподобався. Ну, а Закарпаття тим не менше. А вас, напевно, чарує більше наші глядачі? Звичайно, це наш край, і наш край чарує нас більше. Зокрема, про цей сезон. Розкажіть, що очікувати глядачові? Чи будуть якісь нові вистави, про які ви хочете нам розказати? Ну, зараз у неділю ми відкриваємо сезон. У нас буде вистава «Шаріка» в постановці народного артиста Філіпова Анатолія Єхимовича. І готуємо новий спектакль, який вийде незабаром, буквально через місяць. «Циганка Аза» в постановці заслуженого артиста Шершуна Василя Васильовича. Іде повним ходом робота зранку і до вечора. Артисти балета ножками колектив трудяться. Колектив працює дуже активно. Дуже інтенсивно, тому що вистава велика, вистава складна і на весь колектив. Тому роботи дуже багато. І ми працюємо зранку і до вечора. Взагалі це надзвичайно складний процес, тому що, як ви вже зазначили, дуже багато людей задіяно в цьому процесі. Як, ось, пане Віктор, ви як головний балетмайстер, ну як же заставити у всіх працювати, як всіх дисциплінувати? Чи, можливо, це проблема, яка стосується тільки дітей, а дорослі вони такі всі дисципліновані, кожен вчасно приходить? Як насправді все відбувається в театрі? Якщо насправді, якщо чесно, вони самі хочуть працювати, працюють з задоволенням. Інколи, звичайно, як і у дітей, і дорослі, це такі ж діти, а тим більше театрали, у них є настрій або нема, але мусять працювати. З задоволенням працюють. Я задоволений дуже нашим балетом, нашими акторами. Всі танцюють, співають, грають, ролі вивчають. Надзвичайно гарний буде спектакль, це анказа. Тобто... Наші колеги зі Львова теж приготували до вас своє питання. Давайте зараз разом його прослухаємо. Будь ласка.
Багато говорили про, власне, забобони серед театралів. Цікаво, чи є у вас якісь ритуали, які ви, наприклад, перед виставою проводите для того, щоб вистава минула успішно і глядач був задоволений? Ну, якщо чесно, таких вже аж таких забобонів нема, щоб перед виставою прямо... Чого, хрестимось? Хрестимось. Вліємо три рази через правичі. Але, звичайно, розспівуємося, розтанцюємося, кулаки тримаємо. Ну, і завжди з гарним настроєм треба бути до спектаклю підготовлений, інакше, якщо нема настрою... Чи трапляється таке, що актор говорить, я сьогодні не в ролі? Я сьогодні не в настрої? Так, я не можу, мені не йде, що робити? Ось вистава повен зал людей, всі очікують, як привести актора до тями, як його настроїти. А в нього немає вибору, мусить бути настроєним. Тобто за оцей літній період ви все ж таки налаштували себе на новий сезон? Ми гарно відпочили, так, наскільки це можливо зараз, ми гарно відпочили. І всі з настроєм виходять на сцену, і такого нема, я сьогодні не буду. Взагалі артист за неділю до того і в процесі всього настроїться, що в нього от у цей день у нього прем'єра. Це робота. У вас теж робота, ви приходите, ви мусите працювати, правда? Ну так, десь трошки схоже на роботу. Ви також актори в своєму... Можна сказати, що життя – це театр, а люди в ньому актори. Всі ми в своїй мірі, чесно кажучи, актори. Також ми запитували у наших містян, чи відвідують вони театри. Давайте разом і прослухаємо їхні відповіді. Так, да, ми йдемо з донькою в ляльковий театр на виставу з «Попелюшка». Давно відвідувала. Я люблю читати і більше віддаю перевагу читання, як театру. Хоча уся молодість моя прийшла в театр. Я дуже любила і постанови, і брала участь, і артисткою була. Останнє була на «Вільних метеликах». Це було влітку. Хотіла би. В театрі ми буваємо, були на виставі. Грала Жанна Баранович в головній ролі. Це була неталанна, не пам'ятаю точно назву, по-моєму, Карпенко Кари. Безталанна. Я ходила з подружкою, з її дочкою на представлення дитяче. Ми вистави давно не були, ще в школі колись були вистави. А зараз би хотіла подивитися про бабочку, там щось я не пам'ятаю. По-моєму, десь рік тому. Театр вже давно не відвідувала. Тепер на виставу, яку б я хотіла піти, напевно, Тарас Бульба, якщо буде. Дуже цікаво подивитися, як будуть грати герої і як сцена з'єднається з самими героями. Як ми бачимо, наші містяни не цураються ходити в театр і навіть знають вистави, які в театрі ставлять. Також згадували неодноразово виставу «Вільні метелики». Так, я також знаю, що у наших львівських колег знову визріло питання до наших ранкових гостей. Передаємо їм слово. Вистави переважають у вашому театрі. Це більше класичні постановки чи, можливо, вистави сучасних драматургів? І які вистави ви б порадили подивитися львів'янам, коли вони приїжджають в Ужгород? Є у нас вистави і класичні, і зараз багато вистав у нас сучасні. Недавно були «Вільні метелики», спектакль. «Про що плачуть верби» теж в сучасному обробці. «Орфей», «Вердіка» теж у сучасному. От. Із таких класичних – «Назар Стодоля», «Богдан Хмельницький» у нас є. «Шаріка». «Шаріка» от зараз буде, це класика. Зараз у нас відкриття буде в неділю. Музичний спектакль, це класичний спектакль, музичний. Задіяні всі актори, і співи, і танці, ну і, звичайно, акторська гра. А от як людині, яка не проживає в нашому місті, яку би ви виставу все-таки порадили відвідати? Ну що є ось такою візитівкою нашого драматичного театру? І відрізняє нашу виставу від іншої. Звісно ж, всі вистави різні, але все ж таки якась родзинка. Ну, я би посовітував прийти на «Вільні метелики», «Про що плачуть верби». Є у нас відкриття буде і на малій сцені, там гарні є вистави. Це у нас експеримент такий. В цьому році навіть фестиваль був на малій сцені, так що там теж готується, готується прем'єра. Не будемо відкривати секрети, але гарна буде прем'єра. Запрошуємо і на малу сцену. Приходьте,
подивитися. До речі, як експерименти з малою сценою? Дуже вдало, між іншим, дуже вдало. Був зараз фестиваль «Сакура» і була відкриття малої сцени. Мала сцена вміщує в себе десь біля 70 чоловік, тому вона і називається «Мала сцена». Грають такі маленькі вистави на 3-4 чоловік. І кожний день на фестивалі, кожний день був забитий зал. Приїжджали до нас і гості з Києва, і зі Львова також були. Остап Ступка був з Києва, свою виставу представляв. Дуже гарний експеримент вийшов. А чи можете ви визначити, наприклад, вже за кількістю глядачів у залі, які все ж таки вистави люблять більше, класичні чи сучасні? Зараз більш сучасні. Йдуть на сучасні, з радістю дивляться. У нас нема таких пустих залів. Старше покоління більше старше, любить класичні так. вистави. І от такі музичні вистави, як «Шарик», оце любить старше покоління. Ну а і такі вільні метелики, дуже багато були молоді, навіть школярі. З радістю дивилися такі вистави. Ще хочеться задати одне запитання. Як ви відчуваєте себе вже після цієї вистави? Що вас, які емоції переповнюють? Це щось таке захват, чи скоріше за все, нарешті, вже одна вистава мінус. Що ви відчуваєте саме після вистави? Ну, якщо я як головний балетмейстер, я і на виставі відчуваю, лиш би було все гарно, лиш би було. Я на сцену не виходжу. То тому, переживання все-таки присутні. Звичайно, я за кулісами, я з акторами, я з артистами. Можливо, навіть ще більше, бо вони краще забувають. Тому що коли я вже виходжу, як раніше, я виходив на сцену, ти зразу про все забувається. Іде тільки робота. А коли ти за кулісами, це ще гірше. Набагато. Ми насправді дякуємо нашим ранковим гостям за таку чудову розмову. Дякуємо. Бажаємо вам завжди зустрічати ранок з посмішкою, завжди виходити до публіки в хорошому настрої, ну і ділитися емоціями. Хай вони вам дарують свої гарні емоції, а ви даруєте навзаєм публіці також. А ми вас запрошуємо. Запрошуємо, будь ласка, в неділю о 18-й годині. Всі приходьте, будь ласка, на виставу. Буде гарна вистава. Підніме вам настрій. Отож, глядачі, можете черпати своє творче натхнення, завітавши на виставу. Зокрема, сьогодні ми говорили про відкриття театрального сезону театру імені братів Шерегіїв. До нас завітала Олена Бабука, актриса балету, а також Віктор Бабука, головний балетмейстер Закарпатського академічного музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. Ми хочемо запитати в наших колег зі Львова, можливо, вони надумали приїхати вже в цю неділю на відкриття нашого театрального сезону, і оскільки вони такі театромани, театролюбителі, то порівняли би вистави їхніх театрів і нашого Ужгородського драматичного театру. Як дивитесь на таку пропозицію? Ну, безумовно, ми вже знаємо, куди прямувати для того, щоб свої якісь театральні смаки задовільнити, коли будемо подорожувати Закарпаттям. Ну, і, власне, ми завітаємо в цей театр для того, щоб додати собі ще одну установу, в якій ми побували, і додамо до списку вистав, які побачили, ще одну виставу від вашого театру. І хочемо, звичайно, щоб побажати вашим гостям вдалого театрального сезону, побільше прем'єр і, звичайно, що хороших глядачів, які будуть вірними театру і постійно відвідувати усі вистави. Ми прощаємося зі Львовом, дякуємо нашим колегам, що підтримали нашу ранкову бесіду. Наш ранковий ефір триває. І наступна наша гостя, з якою ми зустрінемося в цій студії, буде говорити нам про те, як Дід Мороз готується до зимових свят. Ви запитаєте, вже у жовтні Дід Мороз? Так, є така категорія Дідів Морозів, які вже взялися за справу. А хто це такі і за яку справу вони саме взялися вже в жовтні, чи за 2 місяці до Нового року, ми дізнаємося у спілкуванні з нашою наступною гостею.